Відбір на міжнародний вокальний конкурс на струнах поезії проходив дистанційно. Свої заявки до польського Любліна відправили і криворізькі вокалістки Євгенія Бистрова та Аміна Осіпова. Ми пройшли відбір і як фіналісти вже поїхали до Любліну представляти Кривий Ріг. Відбір спочатку проходив онлайн. Ми надсилали всі відео, всі тексти на пошту до Польщі. Ось потім нам сказали, що ми пройшли і що на нас чекають у Польщі. Ми поїхали, був фінал, і потім ми пройшли на суперфінал і отримали своє перше місце золото. Саме на цей конкурс ми готували попурі з двох пісень. Одна українська народна, друга, здається, теж українська народна, але в обробці гурт Go Away. Це була дуже така класна колаборація українського такого фольклору, народності і сучасної обробки. Композицію представниць колективу «Аліса» визнали кращою з-поміж півсотні робіт учасників з Польщі та України. Керівниця театру пісні каже, успіх дівчат цілком заслужений. Вони настільки талановиті самі по собі, і дуже багато матінка природа вложила в цих дівчат. І ми невпинно продовжуємо удосконалювати нашу вокальну майстерність з кожним заняттям, з кожною репетицією. Всі учасники були дуже сильні. Рівень фестивалю був дуже достатнім. Ми навіть для себе вибрали деяких учасників, у яких є чому дійсно повчитись. Ми дуже щасливі, що ми зайняли перше місце золото, і ми намагаємось далі працювати, і багато вже працювали. Тому сподіваємось, що все далі буде добре, і будемо здобувати ще більше нові нагороди. Михайло Бостров, Олексій Правицький. Цей день.